Друзі, всім привіт! Магазин Сенсей. Давайте подивимося новинки. Так, перша новинка, я вже бачу, ось така дублянка. Із екозамші. Всередині ось таке штучне хутро. Дуже симпатичне. Їх, мабуть, щойно завезли, тому що їх ще дуже багато. Є всі розміри. І треба буде обов'язково її приміряти. Светри не пам'ятаю, мабуть, що вже такі показувала. Такий м'якенький дуже светр. 719 гривень. Є ось такого ж відтінку, але вкорочений. Так, з'явилася нова моделька джинс. Дивіться, називається Cropped Flare. Це означає, що вони вкорочені. Обрізаний низ. Коштують джинси такі 599. Можу навіть приміряти. Чорно-сірий денім. Нова колекція також ось такі стьобані пальто-куртка на кнопках таких 1200. І ось такі довгі пальто, пухові пальто, це таке ніби коричнево-оливковий відтінок, 1200. Така ж сама модель, але є вже в ось такому відтінок ванілі, точніше він дещо, да, такий перламутрова якась ваніль, якщо є такий відтінок. Також ось такі пальто є, їх не було раніше, 1400 гривень, таке типу під вовну, сірий відтінок, зараз також примірю. Так, ось так можете носити дублянку, дивіться, дублянка от можна вдягати зараз вже. Вон тут просто чорні такі штани, зараз не холодно, тому якби без колгот. Можете ось так вдягати таку дубляночку. Дуже класний колір. Такий темно-коричневий. Єдине, що, ну, давайте перевіримо, настільки з неї вилазять оці всі білі, біла ця ворса. Ну, да, є дещо, але не прям не масово, да? Хутро я маю на увазі, лізе, але не так, не критично. Це розмір М. Що ще, дивіться, блискавка йде посередині, по центру. І ось такий високий комір, який на маленьких ремінцях можна застебнути. Прикольна куртка, мені подобається. О, дивіться, ще є з боку такі штуки, теж ремінці, які також можна зав'язати. Для краси вони, мабуть, ще просто є кишені. І пішли такі. Ціна дублянки 1399 гривень. Приміряла в розмірі М. Рубрика «Що міряв народ?» Жартую, звичайно, дивіться, я просто вийшла з примірочної і на, господи, на, як вона називається, на вішалці, да, висіли ось такі куртки, одна оливкова, а інша ось такого кольору. Давно хотіла приміряти саме такий колір, а то навіть світліший, ось такий пафер, дивіться, як вам. Тут є такі блискавки, типу для краси, кнопки. Застібається він спочатку на блискавку, а потім ще й на кнопки, тобто він за рахунок цього стає ще теплішим. Ну, це так, знаєте, я не буду купляти, звичайно, ще одну куртку для кількості. Хожу все одно в одному і тому ж. Такий пуховик коштує 749 гривень. Так, до речі, в Сенсей діють знижки. Дивіться, наприклад, ось така сумка йде зі знижкою. Коштувала 549, зараз 329. 40%. Ну, це більше на весну. Ну, можна і взимку, хто не боїться бути яскравим. Ще зі знижкою йдуть ось такі сріблясті сумочки. Ціна 279 зараз. Так, мінус 44%. Чим носити такі сумочки? Сріблястий дуже круто поєднується, зверніть увагу, з червоним і з сірим тренчем. М'якенькі, тепленькі такі рюкзачки, але без знижки. Клас, такі пухкенькі. Так,
А це що? Це в нас такі сумочки Disney. І також зі знижкою. Мінус 44%. Так, з'явилися піжами вже новорічні з минулого року. Так, ну, наприклад, така піжамка 279. Це у нас просто йде футболка. Або ж ось такі подовжені футболки на різдвяну тематику. Вони довгі-довгі такі. Так, є ось такі піжамки, футболка і шорти, холі-голі і такі шорти класні. Шорти навіть з гудзиками попереду, як ніби чоловічі труси, але прикольно, модно зараз. Так, так, ціна 500 гривень. Так, від XS до L і навіть XL. Ось такі подарункові, дивіться, папір подарунковий з'явився, Ельза, там холодне серце, Frozen, є ось такі стильні. Ну, наприклад, ось така на різдвяну тематику, такий різдвяний принт, 35 гривень, так, розмір 200 на 70. А ось така із героями Frozen коштує 49. Ось такий різдвяний світшот 700 гривень коштує. І такі ж, але червоні, дивіться, із Грінчем також. Так, ціна 500, теж на флісі. Ще ось такі футболки на різдвяну тематику, Merry Christmas з котом. Всього лише 169 гривень, можна на подарунок, можна собі. Так, з'явилися ось такі тапки. Із вушками навіть, тапки Теді за 219 гривень. Дуже легесенькі, легенькі. Є ще ось такі білі із метеликами. Ці, до речі, дуже зручні. Резинова в них підошва. Так, друзі, пам'ятаєте те пальто, яке я показувала на початку? Це розмір L. Таке максі-пальто. Колір дуже, відтінок, точніше, дуже класний. Ну, я в ньому не ходитиму, мені здається, воно на мене велике все одно. Довгий такий рукав, занадто такий оверсайз якийсь із сірого кольору. Було б чорне, мабуть, що було б краще набагато. Хочу ще з'їздити на третій поверх. Там є магазин Outlet і сьогодні знижки мінус 30% на Bershka, Zara. Ну, просто так, подивіться. Сінсей на сьогодні, мабуть, що все, тому що, ну, все інше ви можете подивитися у попередніх моїх відео, тому що там, в принципі, нічого особливо не змінилося, хоча додавалися вже ці коричневі, да, дублянки. Тут можна відпочити, наприклад, так класно. Тут є мегастоп-магазин. Якщо ви будете в нас в місті, торговий центр Київ, третій поверх. Дивіться, є мегастоп, де... О, відчинили, до речі, Голді, ще один. Це той, який я критикую постійно. В Мегасток всі бренди, да, мас-маркету, це і Zara, ну ви зрозуміли, і H&M, Stradivarius. І є ось такий магазин Letout. Так само, Bershka, Stradivarius, H&M. І все інше. Така є кав'ярня, можна випити кави, дуже затишно. Так, ось така типу вітрина, чи як це назвати, стенд. З такими осінніми відтінками. Такий приємний відтіночок цього джемперу. 900 гривень. Це в нас Stradivarius M-ка. Це що в нас такий комір? Шапка. Шапка 399 гривень. C&A. Така вітровка, як на манекені. Також Stradivarius. Коштує 1400.
ось такий ще светр є в'язаний. І такий же, але темно-сірий відтінок. Дуже багато спортивного одягу, спортивного плану штанів. Марка Only. Такі ось світло-сірі. Знижки на Zara Bershka, але я не бачу ні Zara, ні Bershka. Тут бренд Suit You, як це так називається. Смішні напівчоботи із світло-зеленою платформою є. Отакі пуховики. Не знаю, який це відтінок, навіть не можу так відразу сказати. Є такі чорні. Ну, ось, наприклад. Отак виглядають ці пуховики, якщо вдягти, наприклад, із кенгурушкою такою теплющою, буде дуже жарко взимку. І отакі утеплені спортивного плану штани. Ціна їх, давайте подивимося. Отак називається бренд Barstool Sports. Мабуть, якість хороша. Є ще ось таке акцентне взуття. Біле. Дещо вони не білі, а кремові. 1600 чоботи. Коштували 3 з чимось, майже 4. І ось такі, дивіться. Кремовий відтінок на чорній платформі, на резинці. В цьому магазині, дивіться, які є прикольні кіабі, марка. Піжама на чоловіка. Супермен.